Доброго дня. Генеральна прокуратура продовжує регулярне інформування громадськості про результати роботи органів прокуратури України. Сьогоднішній інформаційний зріз охоплює період з 24 січня до 30 січня цього року. За цей час наші колеги з Вінницької, Київської, Херсонської, Черкаської та Запорізької областей повернули або припинили незаконне використання 18 212 гектар земель з загальною вартістю понад 42 мільйони гривень. Тобто вони знову перейшли у власність держави, державних або комунальних підприємств та територіальних громад. Наведені цифри вже підкріплені рішенням судів. Одночасно, завдяки зусиллям прокуратур міста Києва, Київської області, а також військової прокуратури, у судах на підтримку позиції прокуратури були ухвалені рішення про повернення державі та територіальним громадам майна та коштів на суму 47 мільйонів гривень. Окремо хочу відзначити роботу, спрямовану на викриття корупційних злочинів посадовими особами державних органів влади та місцевого самоврядування. З 24 по 30 січня цього року прокуратурами різних областей спільно з іншими правоохоронними органами було зафіксовано 19 фактів одержання неправомірної вигоди, тобто вимагання та отримання чиновниками різних рівнів хабарів. За кожним фактом ведуться слідчі дії, фігурантам справ оголошуються підозри, ухвалюються рішення про обрання запобіжних заходів. Розмір хабарів у рамках розслідування кримінальних проваджень коливається від 1 тисячі гривень до 8 тисяч доларів США.